На Прикарпатті поліція спіймала наркозбувачів. Протиправну діяльність фігурантів викрили співробітники Снятинського відділення поліції за силової підтримки спецпризначенців КОРДУ. Обох правопорушників затримали в процесуальному порядку. Під час документування поліцейські встановили, що 23-річний мешканець села Орелець Коломийського району з метою прибутку та діючи умисно розповсюджував особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс. Фігуранта затримали на гарячому після збуту 22-річному буковинцю забороненої речовини за 1500 гривень. Під час обшуку поліцейські вилучили грошові кошти, отримані злочинним шляхом, та ще один згорток із канабісом. А за годину правоохоронці викрили та затримали на гарячому ще одного наркозбувача. 19-річний правопорушник за 1500 гривень також збув наркотичний засіб канабіс. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили сумку з сухою рослинною речовиною, картонну коробку, в якій було 7 поліетиленових пакетів з рослинними речовинами, пристрій для подрібнення та інше. Все виявлене та вилучене поліцейські направили на експертизу. Обох фігурантів затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В медичному закладі їм провели освідування. Встановлено, що обоє фігурантів перебували в стані наркотичного сп'яніння. Молодикам повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Невдовзі суд має обрати запобіжні заходи. Наразі слідчі з'ясовують злочинні зв'язки підозрюваних, а також можливі інші канали придбання та розповсюдження наркотичних засобів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.